Автомобіль «Укрпошти» рухався з боку Миколаєва. «Фіат», у якому перевозили труни, їхав з боку Нового Бугу. Водій останньої автівки загинув на місці події. Ми їхали, та машина та саме ж. Стала, і він заснув, і що, на швидкості летів, і стало його кидати по всій дорозі. Наша машина сюди, і він вдарає, і бачите, що з машини зробилося, і нас перевернуло. Він сидів крайній, єлі виліз, єлі мене витягнув, а водителя ми єлі витягнув, бо рулем прижалось. У нього голова розбита, видно сотрясіння, груди сильно болять, і що то з правою ногою. З місця дорожньо-транспортної пригоди 46-річного водія автомобілю «Фотон» госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги із закритою черепно-мозковою травмою. В приймальному відділенні він був дообстежений, була виконана рентгенографія черепу, осмотр нейрохірурга. Для динамічного контролю його стану він був госпіталізований до нейрохірургічного відділення. Зараз він знаходиться в загальному відділенні, в загальній палаті, але стан його оцінюється як середньої важкості, ближче до важкого. Тому свідомість поки що спутана. І він потребує як мінімум 24 години контроль його стану. У другій автівці перевозили труни із Запоріжжя до Одеського крематорію. 31-річний водій цього автомобілю загинув на місці. Його тіло деблокували рятувальники. Його заблокувало деформованими елементами кабіни. Рятувальники за допомогою спецінструмента деблокували тіло загиблого. До ліквідації наслідків аварії залучалось 2 одиниці техніки ДСНС та 8 рятувальників. У поліції призначили судово-медичні та автотехнічні експертизи. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Фіат» загинув на місці пригоди. На даний час слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління Миколаївської області внесені відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 286. Автівки будуть вилучені в порядку КПК України статті та поміщені на майданчик тимчасового утримання транспортних засобів Миколаївської області. Пошту, яку сьогодні не доставили до відділень, повернуть «Укрпошті», а труни із автомобілю «Фіат» забрала інша машина. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.